А Олег Ляшко, который информацию первым разместил на своей странице в Фейсбуке, находится сейчас в зоне АТО на Востоке. Он у нас на прямой связи, и там же наш корреспондент Андрей Лащ. Андрей, здравствуй. Я не буду спрашивать, где вы, собственно, находитесь. Я хотела бы знать, что сейчас происходит, чем заняты бойцы батальона «Украина», и что будет происходить, что планируется. И вопрос коллегу Ляшко. Здравствуйте, как вы уже и сказали, местоположение мы разглашать не можем. В целях безопасности местоположение мы разглашать не можем. Нам это посоветовали бойцы. Тем не менее, мы находимся почти в одном из эпицентров, в одной из горячих точек на Донбассе. И вот, собственно говоря, здесь готовится со дня на день масштабная операция по уничтожению одного из ульев террористов. Собственно говоря, более конкретно об этом всем нам сможет рассказать Олег Валерьевич. Итак, расскажите, пожалуйста, о целях своего пребывания здесь и что планируется. Будет ли привлечена тяжела техніка? Мета перебування одна. Оскільки доля країни сьогодні вирішується на Донбасі, я вважаю, що тут, на сході країни, боротися має кожен український патріот. І сьогодні, коли немає сесії, коли треба допомога нашим бійцям, коли дуже важливо слово підтримки, дуже важливо конкретна допомога, то я вважаю за свій обов'язок бути тут, координувати, допомагати і підтримувати наших героїв, які ризикують життям, які ризикують усім для того, щоб захистити країну. У вас є якась ексклюзивна інформація по поводу задержання каких-то там терористів, да? Так, буквально 2 години тому наші бійці затримали 2 найманців російських, які перетнули незаконно україно-російський кордон. Це щодо того, що чи закритий кордон, чи не закритий. Вони тренувалися в Ростовській області і йшли сюди із завданням вбивати, стріляти і воювати проти наших солдат. Ми їх затримали. Хочу повідомити також, що сьогодні вночі планується ще одна операція. Ми маємо зловити, дасть Бог, крупну рибу, яку обов'язково покажемо громадськості, щоб люди розуміли, які найманці, які вороги воюють проти нас. И расскажите, пожалуйста, вот в студии упомянули о том, что вы стали первым человеком, кто сегодня в Фейсбуке огласил информацию о том, что задержали, отпустили Лозинского, извините. Можете немножко более отреагировать на это и вот ваша позиция в целом? Так, сьогодні я дізнався про те, що сьогодні вранці із колонії Мартусовці, Київська область, був звільнений колишній народний депутат, засуджений за вбивство людини Віктор Лозинський. Він мав сидіти до 1 березня 2020 року. Рішенням суду від 4 червня нинішнього року він був звільнений від відбування покарання, начебто у зв'язку із хворобою. Я вважаю, що це є абсолютно неприпустимі рішення у той час, коли наші бійці, наші герої льють кров на Донбасі, захищають країну, у нас випускають по сфальсифікованим діагнозам із тюрми убивць, гвалтівників, насильників тощо. Ми не за це стояли на Майдані, ми не за це боролися, щоб убивць відпускали з тюрми. І тому я вважаю, що це рішення має бути негайно переглянуто, і вбивця Лозинський має бути повернутий до тюрми. Отут молоді 20-літні хлопці кров проливають. Не за Лозинських, а за Україну. Щоб в Україні було менше таких убивць, як Лозинський і йому подібні. Це взагалі ганьба. Я так розумію, після терориста ви візьметеся за нього, так? Я думаю, що поки ми здолаємо ту терористів, влада сама запакує назад Лозинського в тюрму. А якщо ні, то ми допоможемо. До речі, з нагоди звільнення Лозинський сьогодні у Голованівську Кіровоградської області влаштував масштабний салют. І звідки мені стало відомо щодо цього ганебного факту. Дякую. Наталя, поки що це все. Ми продовжуємо слідити за розвитком подій. Спасибо, Андрій. Андрій Лащ, Олег Ляшко із зони АТО, де працює батальйон «Україна».